Андрію, те, що відбувається в Криму, це фантастика. Знаєте, як в цій рекламі колись там з мого дитинства, типу, це інопланетяни, ні, цитинку, це фантастика. Так от хочеться запитатися, це що, це інопланетяни, чи це реальність, чи це фантастика? Ну, насправді, об'єктивно, це є результат фантастичний, але сам результат є, скажімо так, ми його отримали за рахунок, по-перше, розширення базису озброєння, яке надається Україні, тобто, то перш за все, це от оперативно-тактичні, балістичні оперативно-тактичні ракетні комплекси «Атакамс». Як, скажімо так, виявилось, врешті-решт, що російські, ну, власне, пострадянські будь-які зенітно-ракетні комплекси, не дивлячись на те, що ще в часи, коли були комплекси С-200, потім з'явилися С-300, потім також у нас з'явилися, ну, мобільні комплекси БУК-М1. У них у всіх, якщо подивитися на тактико-технічні характеристики, зазначена певна можливість до перехоплення балістичних цілей. Але при цьому, ну, як показує практика, вони її там навіть, мовно, захопити ефективно не можуть. Можливо, якісь ще радянські старі оперативно-тактичні ракетні комплекси, як це були «Луна-М», комплекс ракети С-17 «Скат», проти них, можливо, протидіяти той же С-400, наприклад, міг протидіяти. Плюс варто розуміти, що комплекси С-300 і С-400, вони також вони мають доволі широку різну кількість модифікацій ракет, і відповідно не всі ці ракети, вони, я так розумію, здатні перехоплювати, знову ж таки, такий тип цілей, як балістика. Слухай, а реально, взагалі, є ракети на цих комплексах, конкретно, якщо ми говоримо про С-300, С-400, ми про С-500 ще далі будемо говорити. Так от, чи на них, на цих конкретно С-300, С-400, є, в принципі, все ж таки здатності до перехоплення цих ракет? Теоретично так, але те, що ми бачимо на практиці, то, ну, на сьогоднішній день, принаймні, в тих модифікаціях, яких вони стоять, таких можливостей в них немає. І, власне, це той результат, який ми бачимо по Криму. Це те, що стосується балістики і допомоги сполучених. Я би думав, це емпіричним способом ми до цього дійшли, чи ми це вже знали, ну, і раніше, те, що в них таких можливостей немає, чи вже просто таким, то вистрілили «Атакамс», ага, не збиває, значить можна більше, чи може щось, ну, не спало, може якось зорі не зійшлись. Враховуючи те, що у нас були проблеми, маючи на озброєння, наприклад, ті ж комплекси С-300, у нас були великі проблеми, ми не збивали балістику, власне. Так, нехай, наприклад, той же «Іскандер-М» у росіян, це там, ну, більш сучасною зброєю, але, в принципі, знаєте, якби, ну, скажімо так, техніка навіть не передбачала теоретичної можливості перехоплення таких типів цілей. І відповідно, оскільки ми знаємо, що, ну, взагалі комплекс С-400, він має таку дуже цікаву історію, тому що це є один з представників в оцих продуктів російського ВПК кінця 90-х, початку нульових, коли, ну, просто бралися, мовно, радянські, а просто бралася будь-яка там радянська техніка, як, наприклад, комплекс С-300. Дещо модернізовувався незначно, і при цьому на ньому ліпилася одразу нова назва для того, щоб забезпечити на нього державне оборонне замовлення. Причому, ну, за С-400 він і на експорт постачався, і відповідно це така певні, ну, фейковість його можливостей, реальних бойових можливостей, яку, до речі, ми бачимо зараз, вона себе проявила дуже добре. Тобто були в нього, щоб ви розуміли, в нього, якщо порівняти з системою Patriot PAC-3, у нього щодо дальності, висоти і швидкості на папері тактико-технічні характеристики вдвічі Patriot на папері поступається комплексу С-400. При цьому те, що ми бачимо на практиці, що система Patriot здатна при достатній кількості боєкомплекту перехопити взагалі будь-який тип повітряної цілі, і
Навпаки, ми бачимо, що от комплекси С-300, С-400 – це насправді, по суті, свій один комплекс. Поясню навіть на практиці, що їх складові частини, тобто це радіолокаційна станція, станція підсвіту цілі, командний пункт, пускові установки, вони є абсолютно взаємозамінні один з одним. Тобто в них навіть в тому ж Криму стоять, наприклад, дивізіон комплексу С-400, і якщо подивитись, то він може стояти з різних складових, тобто частина в ньому може бути використовуватись, там, наприклад, РЛС, дві пускових від С-400, поруч стояти командний пункт, від С-300, поруч стояти командний пункт. Це ж добре для них. Ну, це добре, але це, знову ж таки, це показує те, що, ну, скажімо, всі новели і новинки, якими росіяни дуже хизувалися і називали його ж там найкращим зенітно-ракетним комплексом в світі, що, ну, це існує лише в їхніх фантазіях, що насправді це радянський зенітно-ракетний комплекс С-300 кінця, там, ну, другої половини 80-х років. Нічого, скажімо, такого надзвичайного з його точки зору реальних практичних можливостей він не має. Так, працювати по типам аеробалістичним цілям, це, наприклад, ну там ті ж БПЛА, камікадзе, крилаті ракети, в принципі, авіація. Так, він може, в принципі, доволі непогано, там навіть має певні непогані відстані. Але типи цілей, перший, про який ми поговорили, це, власне, балістика, плюс ще варто розуміти, що ракети «Етакамс» – це ракети з касетною бойовою частиною, ракети «Етакамс», які нам надали, я так розумію, в їхніх більш сучасних модифікаціях, які мають і дальність польоту, там майже до 300 кілометрів, вони мають, скажімо, інтелектуальні суббоєприпаси, які детонує ракета, тобто в ній вони вивільняються на доволі високій, ну, великій висоті, і далі це фактично ще от маленьких там 8, може бути, або 16 суббоєприпасів балістичних, які, власне, вражають ціль. Це перша дуже важлива, скажімо так, зброя, яка дозволила нам пройти оцей рубіж. Але, власне, є і інша. Це українські БПЛА, які постійно покращуються. І ми зараз бачимо, що українські БПЛА, вони можуть літати на відстані до 1000 кілометрів в глиб тилу росіян. При цьому їхні також система, зенітно-ракетні комплекси, не здатні з цим нічого робити. І варто зазначити, що українці зараз навчилися дуже добре комбінувати різні засоби одночасно. Тобто це може бути група БПЛА, ракет, шахі, ну, українських БПЛА камікадзе, і паралельно з цим це може бути група ракет «Етакамс» або крилатих ракет там «Storm Shadow», «Скальпі-Джі» чи український «Нептун», яким буде одночасно завдаватися ударів. Це все також дозволяє дещо і навантажити достатньо систему протиповітряної оборони, і при цьому комбінувати, тим самим підвищуючи ефективність, ніж, давайте згадаємо, що навіть не те, що у нас на той момент не було, наприклад, тих же мобільних вогневих груп, доволі великим, ну, серйозним викликом були в 22-му році застосування росіянами шахедів. І дещо врятувало нас, що вони тоді все ж таки не комбінували, там били хвилями, били виключно одним з засобів ураження, але при цьому вони на перших етапах вони розділяли. Ще з моменту завдання ударів по тимчасово окупованому Криму в 23-му році, коли ми вже отримали західні зразки крилатих ракет, той ж Storm Shadow, Скальпі-Джі, ми одразу активно почали комбінувати їх з цими безпілотниками камікадзе. Частина цих цілей, коли стало зрозуміло, що, наприклад, малопомітна ціль, як невеликий БПЛА камікадзе, який здатний, і були підтвердження, коли влучали, наприклад, ту ж радіолокаційну станцію комплексу С-300, і відповідно, ну, як мінімум, дуже сильно її пошкоджували, що не давало можливості її подальшого використання. Це все досягнення українського ВПК. Плюс я так розумію, що в контексті розширення постачання озброєння Україні розширюється і певна технологічна взаємодія, оскільки я думаю, що,
Ну, або це нам наші партнери, ну, можливо, ми в них просто придбали, або, от знову ж таки, те, що стосується результативності наших саме безпілотників, що, ну, я так розумію, що є технологія фюзеляжу, матеріалу фюзеляжу, яка робить цей БПЛА, ну, нехай не стелс, але, тим не менш, дуже-дуже малопомітним, що не дозволяє по ньому ефективно відпрацьовувати, знову ж таки, російським зенітно-ракетним комплексом. Слухайте, у нас тут такий цікавий коментар є. С-300 може збити тільки тракториста. Але, до речі, не варто забувати навіть і те, що, ну, насправді, то у нас теж є на озброєнні в повітряних сил С-300 комплекси. І, як ми дізналися нещодавно, вони, виявляється, відпрацьовують так само в режимі земля-земля. По російських установках ГРАД була така інформація засвідчена. Тому все ж таки давайте не ображати повністю С-300, тому що вони у нас теж є на озброєнні. Ну, дивіться, ми маємо з величезною повагою ставитись до цих перших пострадянських систем, тому що, власне, з першого дня повномасштабного вторгнення цими системами ми доволі ефективно відпрацьовували, звичайно, не настільки, як дають можливість NASAMS, IRIS-T, Patriot, як дають мобільні комплекси західних зразків, як, наприклад, той же Кроталь. Є питання, звичайно, будь-якої французької техніки, до нього певні по надійності, але тим не менш, по точності роботи, по можливості обміну цілями, захопленню цілі, працює гарно. І це дуже добре, що ми маємо, що у нас зараз буде нарощуватись наш спектр і кількісна компонента з системи протиповітряної оборони саме зенітно-ракетних комплексів. Нам будуть передані, так розумію, додаткові системи Patriot. Німеччина продовжує концерн Діль, контракт, який був укладений ще в 22-му році, і ми бачимо, що періодично нам, ну, я так розумію, в темпах виробництва постачаються комплекси IRIS-T, які себе також прекрасно проявили. Швеція постачає нам NASAMS, нагадаю, що NASAMS є, в принципі, спільною американсько-шведською розробкою, і таким чином ми їх також додатково отримуємо, тим самим ми замінюємо компоненту. Тим не менш, якщо ми маємо можливість використати або от там ті ж системи Франкенсем, коли ми, наприклад, системи зенітно-ракетні комплекси БУК обладнуємо так не настільки далеким за радіусом дії і дещо обмеженими порівнянні з класичною ракетою БУК-М1, яка в нас її стандартною, яку використовує. Але тим не менш, ці системи Франкенсем працюють і працюють також непогано. Хоча працюють вони, ну, в такому цікавому режимі, там фактично використовується ракета з повітря-повітря з тепловим, виключно тепловою системою наведення, і тому використовується вона там на відстані до 20 кілометрів. Той час, як стандартна ракета БУК-М1 може використовуватись на 31, але, ну, на жаль, їх просто немає. Це ті Франкенсем, саме які ви як колишній оператор БУКа не любите, що ці машини схрещені БУКу та американських ракет називають Франкенштейнами. Ну, так, це через те, що, ну, це Франкенштейн для мене, в принципі, це, скажімо, рідна техніка, але той факт, що ми можемо продовжувати і можливість використання цих платформ, це вже дуже добре. Те, що стосується інформації, яку сказали ви щодо ракет комплексів С-300, якими, як виявляється, Україна здатна вражати в режимі земля-земля, то це ракети, які в рамках допомоги надійшли до нас з однієї східноєвропейської країни, які там, в них системи С-300, власне, стояли на озброєнні. Це були ракети, які ми згадаємо, була історія, що нам ніби дають ракети, які от є списані, там розібрані на якісь запчастини. От, але це була якраз модифікація, яка здатна бити в земля-земля, просто на момент передачі була не в боєготовому стані. Відповідно, в Україні вже фахівці привели ці ракети в боєготовий стан. Вона, по-перше, має і дальність роботи в режимі зенітної ракети більшу, ніж у нас знаходились максимально до 90 кілометрів. Ці, якщо не помиляюсь, то вони здатні вражати, ну, цілі там типу як крилата ракета, літак на відстанях до там 120-140 кілометрів і відповідно також працювати в режимі земля-земля по відстаням там до 90 кілометрів.
Слухайте, ну це дуже цікава інформація, насправді те, що С-300 в нас так само в режимі такому земля-земля працюють, і справді її засвітили нещодавно, вочевидь зробили це не просто так, а з якоюсь метою це було засвідчено.